Найстрашніша історія недавно була ось на Охтирка на Сумщині. Чоловік відрізав хвору ногу гангрену, тому що в нього не було грошей лікувати. От вам результати цієї медичної реформи. І чоловік, якому жить да жить, да, відрізав собі ногу. А нам розказують про медичну реформу. Ось дивіться, я щодня отримую пошту і сам її особисто читаю. Спеціально вам до ефіру роздрукував, щоб розказати про це в ефірі. 24 березня я отримав 21.02 пошту із Чернігова. Значить, просимо вас лично прекратити безпреділ медицинських реформаторів в Чернігові. Вечером, в п'ятницю, 23 марта, виставили із реанімаційного відділення городської больниці номер 2 онкологічну больную з починаючимися острими болями без рецепта на опіоїдні болеутоляючі препарати. Пацієнтка Валентина Андріївна, прізвище є, я не хочу називати без її відома. Прошла медсестра, а тепер пенсіонерка з нищенської пенсії, була відправлена домой з внутрішнім кровотеченням, рвотою і починаючимися адськими болями. Ці, як вони написали тут люди, не підбирали слова. Ці сволочі, ці скотиняки, не могли не знати, на які муки без медикаментозної підтримки випроваджують із реанімації больную з меланомою в 4-й стадії. Зато во время перебування больної в реанімації врачи ежедневно видавали рецепти на избиточну закупку препаратів стоїмостю в середньому на 1000 гривень. Двоє суток нещасна жінка страшно кричала від нестерпимої болі, яку невозможно унять обичними анальгетиками. І отаких історій я вже дав команду, щоб вони якнайшвидше наші ці зв'язувалися, там допомагали. Отаких історій тисячі. Я пам'ятаю із Токмака, здається, Запорізької області, мені теж онкохворий чоловік написав, що йому перестали з нового року давати болеутоляючі від рака. В нього теж 4-та стадія рака. Чому? Виявляється, з нового року перевели придбання цих медикаментів на місцевий бюджет. А місцевий бюджет каже, Мінздрав не виписав якусь там інструкцію, порядок не оформив. І людина, який кожен день треба ці болеутоляючі, невідомо скільки Господь йому дав чим жити. Да? Чого ж людина повинна мучитися? Чого ви не допомагаєте? Перекидають на місцеві, на центральні бюджети і так далі. А людина не має допомоги свої гроші трати. А де взяти ті гроші? 1500 гривень пенсія. Тому я вважаю, що ключове, що треба зробити, щоб таких історій не було. Відновити в державному бюджеті програми лікування важких захворювань. Щоб повністю онкологія, серцево-судинні, діабет і так далі повністю фінансували за рахунок бюджету, щоб не було таких жахливих історій. Я пам'ятаю, аналогічна історія мені розказували в Миргороді на Полтавщині. До мене підійшла жінка, мама хлопця, якого теж викинули з лікарні з хворобою. Якась там остання термальна стадія, просто відмовляються і викидають. Видно, не хочуть, щоб люди там доживали віку, так викидають на вулицю. Таких історій тисячі. Оце і є справжня та так звана медична реформа, яка сьогодні відбувається в країні. У всьому світі, пане Олеже, вже працюють хосписи, які, ну, да, фактично у нас, останні дні у нас, доживають люди. Правильно, а у нас немає цих хосписів, немає хостелів, де немає будинків для ветеранів, щоб люди навіку дожила в нормальних умовах, щоб не бомжували, не помирали там у тій квартирі під трьома одіялами, коли немає за що заплатити, а щоб держава доглядала, допомагала. Тобто це має бути соціальна політика, якої немає. Чому ми сьогодні добиваємося відставки Супрун, доктора смерть із посади міністра охорони здоров'я? Тому що то, що вона проводить, перше, Супрун – представниця транснаціональної мафії і корпорацій фармацевтичних. Мільярди грошей виводять за кордон, роками там крутять, а нашим людям не дають знеболюючі і розказують, що немає грошей. Або в Ватутіно на Черкащині жіночка, якій положено інсулін від держави, бюджет каже, немає інсуліну і свої гроші, там 900 гривень на місяць плати за інсулін при 1600 гривень пенсії. Ми добилися рішення суду, щоб відсторонили Супрун від посади. Що робить президент Порошенко? Виходить, каже, Супрун хороша, реформа хороша, нехай вона працює. Виходить, Гройсман каже те саме. У мене порада Порошенку. Якщо Супрун хороша, хай він її забере до себе сімейним лікарем. І хай вона його лікує дебільними тими порадами у Фейсбуці, які вона роздає українцям. Українцям замість її порад треба відновлення державного контролю за цінами на ліки. У нас вартість ліків завищена у 3-5 разів порівняно з Польщею, з Білорусією, з Чехією, іншими сусідами.
сусідніми країнами. Через це половина українців ліки не купують, бо в них немає грошей. Відновлення в державному бюджеті програм лікування важких захворювань, таких як онкологія, серцево-судинні захворювання, щоб люди не помирали, тому що в них немає грошей. Держава повинна це фінансувати. Крім того, збільшення зарплат медичним працівникам і розширення програми «Доступні ліки», яку я в вашій студії, пам'ятаєте, ми 2 роки тому добивалися її, і нам всі казали, що це неможливо, що це популізм, що такого бути не може. Сьогодні в 2 мільярди гривень завдяки нашій боротьбі, нашій спільній з вами боротьбі, бо ця боротьба починалась із студії каналу News One, вперше заговорили про доступні ліки, про безплатні ліки для людей, які не можуть їх купити. Сьогодні завдяки нашій спільній боротьбі 2 мільярди гривень в бюджеті на доступні ліки є. Але цього мало. Треба розширити перелік медичних препаратів, які будуть або безплатно, або частково за вартість, і особливо тим людям, у яких немає грошей. Дякую. Це і є реальна медична реформа, а не той геноцид, який робиться проти сьогодні.